Доброго дня! Ми знаходимося з вами на головній вулиці села Троянки. Ось перед вами ворота, подвір'я Троянської загальноосвітньої школи 1-3 ступені. Ось наша головна вулиця. Через дорогу від школи розташовані руїни їдальні, яку місцеве підприємство, колгосп, колись збудував для учнів школи. Звичайно, дуже добре було б відновити і проводити харчування учнів саме в цьому будинку. Скажете, коли почати? Можна? Так. Да. Ми з вами знаходимося біля найсвятішого місця села, пам'ятника загиблим воїнам. Школярі місцевої школи доглядають за цим пам'ятником. І все. Зараз ми стоїмо на місці, де за проєктом має бути збудоване нове приміщення Троянської школи. Проєкт є, але будівництво ніяк не може розпочатися. Біля цього місця ви бачите вежу «Київстар», щойно збудовану, так що ми будемо мати надійний зв'язок. Ми знаходимося на порозі Троянської школи. Сюди, до цього порогу, сходяться стежинки з усього села і з навколишніх сіл. Цей будинок збудований в 1937 році. Далі, от за тим вікном, починається будинок, який прибудований у 1965 році. Приміщення школи дуже протяжне, збудоване у формі літери П. Ласкаво прошу до нашого дому. Це кабінет фізики. Я викладач фізики в амбулаторії. А це прилади наші, які у нас є. Кабінет відповідає всім вимогам правил техніки безпеки і навчального процесу. Скажіть, що це у вас за стенди? Це основна наша зумовлена напряму краєзнавчого гуртка, краєзнавчий куточок, який ми з дітьми оформили і працюємо далі на ньому. Біології та географії я вчитель Вестовна Андрій Володимирович, вчитель географії фізкультури. Тут згадуються слова про те, що добру освіту дають навчальні заклади старими, тобто порепаними стінами, яка приведена була в одній книзі Віктора Громового. Ну а далі ви бачите панораму, зняту з центру нашого спортивного майданчика. Від головного корпусу школи розташований будинок гуртожитку. Типовий, двоповерховий, розрахований на 56 учнів. Діючий, тільки зараз проживає невелика кількість учнів, до 10, які приходять до нас після закінчення Журавлинської восьмирічної школи. Підійдемо ближче туди. Чим?
Цей будинок гуртожитку був збудований на початку 70-х років. Колись у ньому вирувало життя, колись у ньому мешкали діти з трьох навколишніх сіл – Журавлинки, Ємилівки, Наливайки. Підійдемо ближче. У цьому будинку зараз мешкають вчителі, які прийшли до нас з інших сіл, і учні, які навчаються в нашій школі. Крім того, тут тимчасово розташована підготовча група нашого дошкільного закладу. Вимагає ремонту. У цьому році, цим літом, ми відремонтуємо дах. Ми зараз на першому поверсі у фоє. Піднімемося на другий поверх. Гуртожитка Троянської школи. Просторо, світло, уютно. А тут навчаються дошкільнята. Підготовча група дитячого садка. Це кімната відпочинку. Можна грати, можна слухати, можна читати. Кожному заняття по інтересу. А що ви коридором? Виходьте на балу. Добрий день. До нас завітала начальник відділу освіти Голованської райдержадміністрації Ольга Петрівна Бугаєнко. Ну, я думаю, вона сама скаже, з якого приводу. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ми сьогодні хочемо показати освітній округ, сільський освітній округ, який ми плануємо створити з 1 вересня в нашому Голованівському районі. Це буде Троянський освітній округ. Типова, звичайна загальноосвітня сільська школа 1-3 ступеня, яка буде базовою школою, і на яку ми ставимо, як то каже, основні ставки, основні надії. І зараз перед вами є педагогічний колектив, який директор школи нам представить. Давайте. Якраз дощик нас заставляє підійти до цього порогу. І ми стоїмо на порозі не тільки Троянської школи, я так думаю, що ми стоїмо на порозі створення освітнього округу. Так. До речі, я думаю, не треба цього боятися, маючи отакий колектив. Прекрасний колектив, молодий колектив, який здатний гори перевернути. Представити всіх наш бойовий завгосп Юрій Дмитрович, заступник з навчально-виховної роботи Анна Ашотівна, учитель фізкультури, учитель географії Веславний Андрій Валентинович, учитель початкових класів наш профбог Наталя Миколаївна, заступник з виховної роботи Світлана Костинна, учитель історії Інна Олександрівна, учитель початкових класів Вікторія Володимирівна, учитель української мови і літератури, а також ділового українського мовлення Людмила Станіславівна, учитель української мови і літератури Людмила Олександрівна, не ховайтеся, ми вас бачимо, учитель початкових класів Ольга Михайлівна і учитель початкових класів Наталія Юріївна. Я хочу доповнити, що Бах Юрій Анатолійович у нас є директор цієї школи. Він людина дуже ініціативна, людина дуже творча. І дійсно, як він представив, дуже гарний в нього молодий колектив і дуже перспективний. І тому я думаю, що так воно склалося і історично, і доречно, і саме із його ініціативи, із ініціативи саме його колективу. Ця школа є базовою, і так і вона буде базовою. І тому ми сьогодні ось презентуємо наш Троянський освітній.